Всіх вітаю. Дякую, що привернули увагу до занять спортом і до моїх вправ. До речі, ці вправи протягом останніх 2 років дали мені можливість вилікувати грижу. Лікарі казали про те, що я не зможу ходити, і мені треба тільки операція. Я сказав ні і почав боротися. В результаті ці ж лікарі сказали, що вже операції не потрібно, і сталося чудо. Це не чудо. Це щоденна важка кропітка робота. Тому ніколи не здавайтесь, боріться за себе. А щодо інших вправ, якими я займаюся, я радий поділитися з вами своїм спортивним планом. Якщо будь-хто, чи з політиків, чи не з політиків, мені підкаже, як покращити свій фізичний стан, я з задоволенням прийму ці поради. І готовий порадити також. Тому дивіться далі.